небо, створити свій літак і показати знання з авіатехніки та моделювання змогли учасники змагань у станції юних техніків Покровського району. Там відбувся міський конкурс спортивного моделювання «Юний майстер». Взяли участь у заході станції юних техніків з усього міста. Змагалися діти віком до 11 років. Хотіла, щоб самоліт мій самодальше прилетів, тому що я... на цих змаганнях перший раз, то я хотіла побідити або просто участвувати. Змагання проходять по трьом напрямкам. Діти виготовляють модель літака, запускають її, далі здають теоретичний залік, відповідають на питання і роблять геометричне тіло. Щоб діти могли показати свої здібності, те, що вони напрацювали за рік, показати, чому вони навчилися, як гарно вони вміють справлятися з завданнями, запитаннями. І це своєрідний підсумок навчання за рік.